Під час огляду виявлялись приміщення, які з вільним доступом та захаращені. Самі ж мешканці зізнаються, що намагаються дбати про безпеку свого життя, проте всіх не встережеш. Свіжий приклад. На минулому тижні в підвальному приміщенні однієї з багатоповерхівок міста Бердичева за поки що не з'ясованих обставин загорілися дерев'яні господарські приміщення на площі 30 квадратних метрів. Але найстрашніше те, що під час пожежі загинув чоловік. І таких випадків протягом осіннього зимового періоду вистачає. Підвальні приміщення мають бути завжди зачинені, щоб уникнути перебування в них безпритульних людей, які розпалюють багаття, що є одним з чинником і загибелі людей, і пожеж не тільки в Житомирській області, та й всій Україні. Також хочеться зазначити, що працівниками ЖЕКу дотримуються правила пожежної безпеки, деякі з них. Також є порушення, на які ми вкажемо працівникам ЖЕКу, які потрібно буде усунути для забезпечення безпеки усіх підвальних приміщень. Хочеться зазначити, що наша безпека в наших руках, тому самі і мешканці, і працівники ЖЕКу мають слідкувати за чистотою, значить, незахаращенням підвальних приміщень, тому що складування якихось речей, горючих матеріалів, сміття є одним з перших, головним чинником виникнення пожежі, яке може призвести до великих наслідків з потерпілими та загиблими. Важливість питання забезпечення протипожежного стану підвальних приміщень розуміють і працівники житлово-комунального господарства. Звичайно ж, невідкладно вживаються усі заходи для перекриття доступу туди стороннім особам та усунення недоліків. Крім того, у ході огляду жителям будинків переконливо рекомендували закривати доступ у підвальне приміщення на замки, оглядати їх на випадок зламу, а також обов'язково прибрати звідти горючі матеріали. Ну, в целях пожарной безопасности, тут понятно, что тут приходится периодически, у нас журнал заведен, периодически приходится проводить комиссии осмотр и выявлять недостатки и вовремя устранять, потому что сегодня жильцы умудряются туда заносить все ненужные посторонние вещи, и естественно это создает угрозу пожарной безопасности. В принципе, вот, работаем с жильцами, периодически мы их, так сказать, инструктируем, предупреждаем всевозможными там объявами. Значит, есть инженер по безопасности, который, значит, этим занимается, так что в целях пожарной безопасности вот, проводится такая работа. Аби запобігти трагедіям, подібні профілактичні огляди підвальних приміщень проводитимуться і надалі.